Добрий день, мене звати Олександр Окріменко. Сьогодні на уроці ми розберемося, якими бувають історичні дослідження. Нашими провідниками стануть відома історикиня Наталія Яковенко та історик Тімоті Снайдер. Від них ми дізнаємося таємниці їхньої професії, історичних досліджень та важливість неупередженості істориків та історикинь. Розповідати веселі історії друзям та досліджувати історію України не одне й те ж саме. Ми цікавимося власним минулим, минулим своєї родини, країни. Але це не те, що робить нас істориками. Історик професійний дослідник минулого, який вивчає його, користуючись спеціальними засобами та залучаючи до цього історичні джерела. Чим є історія для відомої сучасної історикині Наталії Яковенко? Подивимося, що вона скаже, що цікавить її. Я три роки сиділа в історичному архіві як перекладач. Дуже мені це все нудно було. Значить, я взагалі не зрозуміла, не розуміла, що ці люди роблять. А потім, знаєте, в якийсь момент піймала, От, документи перекладаєш, описуєш там траля-ля. Я дивлюся якийсь документ і раптом ловлю себе на думці: слухай, це той чоловік, так, він же ніби помер минулого року. Тобто для мене. Історія олюднилася, ожила. За цими документами я побачила живу людину. Тоді мені стала історія цікава, бо я тільки так її по сьогодні сприймаю. Історикиня Наталія Яковенко розказала нам, як вона працює в архіві із джерелами для свого дослідження і що вона там шукає. Вона помічає історії людей, які стоять за цими документами. Так, професійні історики завжди намагаються окреслити, що або кого досліджуватимуть історію народу, країни чи конкретної людини. Вони визначають, де розгорталися події або явища, у певному місті, конкретній країні чи у світі загалом. Їм важливо знати, коли це відбувалося. Така інформація дає змогу зосередитися на пошуку необхідних джерел, основи вивчення минулого. Історичне дослідження передбачає пошук джерел інформації. Оброблення отриманої інформації, опис результатів та підбиття підсумків. Так учені досягають поставленої мети, формують уявлення про певні історичні події, явища або людей, головних героїв історії. Американський історик Тімоті Снайдер багато років досліджує історію України, його лекції слухають по всьому світу, а книги перекладені десятками мов. В інтерв'ю для журналу локальної історії він указує. Про історію так. Цитата: «Історія містить факти. Вони можуть бути цікавими, такими, що дивують, а можуть бути неприємними. Але ми відповідаємо за те, щоб пильнувати правду про минуле, незалежно від того, чи відповідає ця правда нашим очікуванням. Кінець цитати: чому для цього історика слід пильнувати правду про минуле? Події вже сталися давно. Інколи про них ніхто не пам'ятає, крім істориків у своїх книжках. Однак, незалежно від того, чи ми пам'ятаємо про минуле чи ні, воно нас впливає. На одному з уроків ми розглядали маніпуляцію і підробку інформації. І тоді вияснили, що це дуже небезпечно, неправдива інформація може навіть ставити під загрозу життя людини. А якщо омана стосується історії цілого народу, справа куди небезпечніша. Маніпулювання минулим призводить до війн та катастроф. Учені історики і історикині опрацьовують безліч різноманітної інформації, перевіряють її та відсіюють неправдиву чи недостовірну. Користуватися недостовірними даними шкідливо для будь-якої людини, а для науковців і поготів. Історики мають бути неупередженими в дослідженнях, сприймати інформацію відсторонено, не проявляючи власних емоцій. Проте Особисті переконання, життєвий досвід, релігійні чи політичні позиції можуть вплинути на дослідження науковців. У таких випадках виникають різні погляди на одну й ту ж саму подію чи різні оцінки вчинків однієї таї ж самої історичної постаті. Ознайомлення з різними поглядами допоможе вам сформувати власну думку щодо подій минулого. Отже, історичні дослідження важливі для кожної людини, а також народу чи країни загалом. Вивчати наше минуле слід за перевіреною інформацією, знайти, перевірити та викласти усі факти завдання істориків-історикинь. і Вони знають сенс досліджень, як і інші науковці, будь яких галузей знань. Проте не все так легко для інших людей, які не є професійними істориками-історикинями. і Слід уміти зіставляти різні погляди на одну ту саму подію, аналізувати їх для формування власних поглядів. До нових зустрічей.